Журналісти, котрих побив тернопільський бізнесмен, повернулися додому. Роман Харченко та Сергій Шаповал, які розслідували діяльність підпільних АЗС, розповіли про подробиці справи. Ми відзняли дві таких заправки в самому Тернополі. Потім заїхали в Теребовлянський район, в таке СМТ «Дружба». От, у нас була попередня інформація, що працюють нелегальні заправки, заправляють автомобілі дизельним паливом. Один із пунктів перевірки був на території підприємства «Агродружба», директором якого називають місцевого аграрія Романа Когута. От ми туди заїхали, купили 10 літрів дизельного палива. Після того, як ми набрали в каністру 10 літрів палива, попросили чек у оператора і надати дозвільні документи на торгівлю під акцизними товарами і сертифікати якості на пальне. Заправник сказав, що усе начебто в директора, і повів журналістів до нього в кабінет. Замість будь-яких пояснень, каже Сергій Шаповал, директор зі своїм помічником зачинили двері на ключ та почали бити хлопців. Найбільше дісталося оператору, його били власною камерою по голові. Як наслідок, розбита апаратура, струс мозку та численні гематоми. А журналіст отримав розсічення під оком. Потім він викликав поліцію, і поліції сказав те, що ми проникли незаконно на це підприємство з тим, що якоби вкрасти це десь паливо. Директор підприємства Роман Когут звинуватив знімальну групу в крадіжці та написав заяву до поліції. Побої журналістів і розбиту камеру пояснив тим, що вони впали, коли намагалися втекти. Натомість заяву від побитих журналістів прийняли не одразу. Також не одразу надали і медичну допомогу, скаржиться побитий оператор. Однак після розголосу у всеукраїнських ЗМІ у райвідділі дали хід справі. Зараз відкрито кримінальне провадження по статті 345 зі значком 1 частина 2, тобто це погроза або насильство щодо журналіста поєднане з заподіянням тілесних ушкоджень. Ані фотоапарат, яким розбили голову оператору, ані карту пам'яті з відзнятим матеріалом слідчі не поспішали долучити до речових доказів. Лише за вимогою знімальної групи 12-го каналу камеру таки вилучили, а от доля флеш-карти невідома. Чи вилучили ви флешку як доказ, тому що там були відзняті? На даний момент ще проводяться слідчі дії, проводиться огляд ще там по підприємству, по установі, тобто я ще не готовий сказати. Наразі справу перевели до обласного управління поліції. Окрім того, вона перебуває на контролі в омбудсмена Людмили Денісової. Незважаючи на все, журналісти обіцяють продовжити своє розслідування щодо незаконних АЗС. У свою чергу, 12-й канал слідкуватиме за ходом розслідування щодо побиття знімальної групи.